Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне і слухає Українське радіо «Алтава». Тема дня в ефірі. На Полтавщині стартувала весняна призовна кампанія. На строкову службу дала в Збройних сил України призивають чоловіки віком до 27 років, які придатні за станом здоров'я і не мають прав на звільнення або відстрочку. Як зробити службу у війську престижною, а армію сильною? Це допоможе з'ясувати гість нашої студії. Едуард Бородай, заступник військового комісара Полтавської області. Доброго дня. Доброго дня. Призов розпочався 1 квітня, триватиме до 28 червня, так? Так, згідно указу президента, визначено терміни проведення призову. Це з 1 квітня по червень місяць. Хто отримає повістки під час весняного призову? Взагалі, з Полтавщини понад 13 тисяч громадян призовного віку від 20 до 27 років підлягають призову на строкову військову службу. От вони всі і отримують повістки, або до кого не дійде повістка, зобов'язані в 10-тижневий термін прибути до військових комісаріатів і з'ясувати свої питання військового обліку. Скільки строковиків потрібно набрати цього весняного призову саме в Полтавській області? Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України 188 від 27 березня 2019 року 735 чоловік з Полтавщини будуть призвані на строкову військову службу в рамках весняної призовної кампанії. Скажіть, будь ласка, чому цифра точна, конкретна, від чого вона залежить? Ну, звичайно, залежить від призовного ресурсу, від скільки перебуває на військовому обліку. І взагалі це визначає цифри, як мінімум, Генеральний штаб, в залежності від скільки потрібно строковиків для забезпечення тих чи інших функцій дієздатності Збройних сил України. Склад Збройних сил України – це сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій. Прошу вивести зображення на екран. У які війська призивають служити юнаків із Полтавської області, Едуарда Миколайовича? До всіх, що ви перерахували, військ будуть здійснюватися відбір і, звичайно, призов. Ще також до інших військових формувань, які утворені згідно законодавства України, це Національної гвардії України, Державної служби спеціального транспорту і Державної прикордонної служби. Як визначають, хто піде у які війська, за якими критеріями? Ну, звичайно, критерії – це, вперше, стан здоров'я, готовність морально служити в тих чи інших військах, рівень освіти. І якщо людина водій, то водій. Якщо має там вищу освіту, там спеціальну, знання комп'ютера чи закінчив педагогічний. Ну, багато факторів, які впливають на визначення виду і роду військ. Чи є у юнаків право вибору, якщо хоче призовник служити у певному війську, у певному виді військ? Якщо співпадає його можливості, фізичні, стан здоров'я, і з тим, що запропонує військовий комісаріат, то, звичайно, враховуємо думку і навіть намагаємося йти на зустріч юнаку чи чоловіку, який призивається, і враховуємо його побажання. Якщо побажання юнака служити в Полтавській області, не виїжджати за межі рідного краю, це можливо? Це залежить залишитися від вдома? Того, чи якщо частини, які розміщуються в Полтавській області, є у них строкова служба чи нема. Тому що не в усіх військових частинах є військовослужбовці строкової служби. Але всі, хто буде призиватися, в першу чергу будуть призвані перші дні своєї служби, будуть проходити на військових полігонах і в навчальних центрах. Після, відповідно, 2-3 місяців підготовки в навчальних центрах і на військових полігонах вже буде визначено подальше місце проходження служби. Не виключено, що це можуть бути військові частини, які знаходяться на Полтавській області. Щоб бажання юнака врахували, що потрібно зробити для цього? Які вимоги для цього виконати? Ще раз. Можливо, документи якісь зібрати, чи це просто достатнє бажання? У нас достатньо відомостей про кожного, хто підлягає призову. Ще з моменту постановки на військовий облік, 17 років, проходить поступове вивчення потенційного військовослужбовця. Характеризуючи документи, документи про освіту, викладачі захисту вітчизни пишуть свою характеристику, сільська селищна рада пише свою характеристику, дільничий характеризує призовника.
Також проходить професійно-психологічний відбір у нас, це тестування, бесіда з старшим командою, представником цього війська, який пройде індивідуальну бесіду з потенційним уже військовослужбовцем з той частини, де старший служить. Тобто ми про людину, правоохоронні органи нас повідомляють, органи військово-лікарської комісії, медичні заклади, хто в них перебуває на відповідно обліку медичному. Тобто інформації для того, щоб визначити, чи може людина проходити службу в тих чи інших військах, у нас достатньо. Якщо, я повторюся, якщо співпадає те, що ми запропонуємо юнаку і його бажання, то, звичайно, ми враховуємо бажання. Щоб побажання призовника виконували, потрібно мати хорошу характеристику. Правильно я зрозуміла? Потрібно, починаючи з навчального закладу школи, гарно вивчати якісно предмет «Захист вітчизни», розуміти, що таке військова служба і з чим її їдять, і з якими вимогами, з якими рівень готовності юнак повинен підійти вже до військової служби. І якщо, помимо предмета захисту вітчизни в школі, ще відвідував гуртки, ще сам цікавився, то, звичайно, людина приходить на зборний пункт уже більш-менш готовою і в своїх думках приблизно орієнтується, де він буде проходити службу. І ми йдемо на зустріч такому юнакові. Дякуємо. Цьогоріч більше 180 юнаків із Полтавської області призвуть служити до Національної гвардії. 19 березня на території військової частини Нацгвардії у Полтаві відбулися змагання з багатоборства між військовими, присвячені 5-й річниці створення Нацгвардії України. Як це було у нашому сюжеті? Близько 10-ї ранку у спортзалі військової частини Нацгвардії розпочали змагання із багатоборства. Долучилося 3 команди, у кожній по 6 учасників. Це представники Нацгвардії, сержантського коледжу та Центру військово-спортивної підготовки «Воїн». Так виконує силові вправи Андрій Григориця із військового коледжу. До таких змагань залучились перший раз. Доволі непоганий результат в формі. Змагання взагалі не тяжкі. Тяжко те, що мало віддихаєш після них. Це все збиває дихання твоє. А так, то, в принципі, вправи не важкі. Далі учасники йдуть на вулицю готуватися до наступної частини змагань. Сьогоднішні змагання ми присвятили 5-й річниці створення Національної гвардії України. Зараз буде у нас відбуватися естафета. Будуть військовослужбовці переносити колоду, будуть військовослужбовці переносити скат, перекантовувати. Це дуже складно. Не кожен військовослужбовець може це пройти. От силова вправа – це, ну, це дужка. Тут треба силу волі велику і витримку дуже, от, ну і силу. Ми тільки що виконували естафету, кожен робив, як сказати, свою вправу поставлену, тренувались до неї. Коли є вільне время, тоді готуємося. Думаю, краще, ніж, ну, може, якісь команди це зроблять. Думаю, для першого разу, так як я тут, думаю, це найкращий результат буде. Вправи виконують у військовому спорядженні. Я маю зараз АК-47, бронежилет, каску та противогаз. Десь це все обмундирування, 10 кілограм, тому досить складно. Я кожен місяць у змаганнях, і ці, мабуть, ці були найскладніші, так. Дуже було на виносливість. Давай, давай, швидше, давай, давай, давай! Змагання триватимуть 2 дні і завершаться 20 березня. Завтра для учасників організують воєнізований крос у Щербанях і нагородять переможців. Змагання проводять 4-й рік поспіль. Ці змагання, про які ще не йшлося, традиційні, для чого їх організовують? Національна гвардія взагалі не входить до Збройних сил. Це інше військове формування, яке має свої завдання перед державою. Але саме ці змагання тут приймали участь і підрозділ Збройних сил, це військовий коледж сержантського складу, який, до речі, теж зараз проводить активний відбір курсантів в свої лави.
Такі змагання проходять по першу чергу для визначення, як для самих військовослужбовців, свого рівня підготовки, на що вони спроможні, який результат їхньої підготовки. Ну і показати для тих, хто поки що не військовим, чим займаються в армії і яких можна досягти результатів, якщо ви попадете в армію і оберете свій шлях військовим. В наші часи який фізичний і психологічний стан призовників? Чи є в них бажання служити? Це питання дуже гостро зараз стоїть, тому що саме призов є тим лакмусовим папірцем, який показує рівень молоді нашої сучасної. Я не знаю, чи можна вважати 25-річну людину молодь, звісно, але в свій час так звана допризовна підготовка, а зараз предмет захист вітчизни, були створені умови, коли вона майже нівелювала. Відсутній кадровий потенціал, хто в навчальному закладі викладав предмет допризовна підготовка. В свій час це були підготовлені військовослужбовці, які вийшли в запас і могли щось розказати учням. Але період такий був, коли викладали то трудове навчання, суміщали то фізичне виховання. І зараз існує ця проблема. Зараз ми вийшли з пропозицією повернути в навчальні заклади посаду заступник директора з військово-патріотичного виховання. У випадку позитивного рішення, я думаю, це дещо вирішить питання кадрового. Тобто дітям будуть викладати вже військові, які були або учасники АТО, мають свій бойовий досвід, можуть щось передати. Тому рівень іменно обізнаності про військову службу, скажімо так, бажає кращого. Але ми стаємо на шлях виправлення. В минулому році вперше за 10 років ми провели навчальні стрільби для учнів 10-11 класів, що є останнім етапом викладання цього предмету за рік і результатом навчально-польових зборів. Плануємо і в цьому році з 15 квітня буде перший етап. Всі учні 10-11 на військових полігонах Полтавщини пройдуть стрільби з бойових набоїв. Звертаються до навчальних закладів забезпечити явку і інструктор з мір безпеки і, звичайно, зі старшим викладачем. Рівень фізичної підготовки. Ви знаєте, були такі періоди, коли взагалі фізичної підготовки намагалися нівелювати, тому що були випадки і смертельні в школі, коли пробіг здоров'я не витримало. Тому що зараз в основному вік комп'ютерних технологій, гаджети, комп'ютери і не виходять за межі своєї кімнати. Зараз це питання теж змінюється. Багато громадських організацій, учасників АТО, які досить цікаво викладають ці предмети, багато молоді приймають в них участь. Це військово-спортивний центр «Воїн», це і молода гвардія, якщо сказати, тільки в Полтавщині, це юний десантник. Багато і в районах області це відновлюється. Зараз ми поставили питання повернути в навчальні заклади зброю навчальну. Зброю ми вже майже отримали, але одне питання, що була обладнана кімната зберігання зброї. Це обов'язок місцевих органів самоврядування і, звичайно, директорів навчальних закладів. Будуть умови зберігання, ми повернемо в навчальні школи зброю. У яких школах на Полтавщині вже є навчальна зброя? Поки видали тільки одній школі, це Полтавський район, Терешківська. Зараз ми готові видати 36 навчальних закладів, які обладнали кімнати, склали відповідний акт за участю Національної поліції, військового комісаріату і відділу освіти. Це буде буквально от місячний термін, бо зброя буде видана. Тобто викладач вже не буде на стенді, на пальцях розказувати, що таке зброя, а вже можна буде розібрати, зібрати і мати уявлення. Ви сказали, що є ідея вести посаду інспектора з навчально-патріотичної роботи, заступника директора навчального закладу з військово-патріотичного виховання. Така посада свій час була. Вона проіснувала мало, півроку. І була скорочена, так і тоді все скорочилося, що нагадувало на якусь мету, що ми можемо
поширити свою національну ідею, десь піднятися в якомусь рівні виховання, це все скорочувалося, знищувалося. І тому чия сейчас ідея була скорочена. Вести цю параду? Цю посаду? Ми звернулися до Полтавської обласної державної адміністрації і до департаменту освіти. Вам пішли на зустріч, вас чують? Питання знаходиться на розгляді. Дякую. Рівень довіри українського суспільства до Збройних сил зріс. Із 21% у 2013 році до 61% у 2019 році. Едуарда Миколайовичу, що було цьому запорукою? Я вважаю, що не може бути низький рівень підготовки збройних сил, які практично зупинили військову агресію іншої держави проти нашої держави. Ні для кого не секрет, а хто забув, тим нагадаю, наша держава веде війну, стримує збройну агресію, приховану, відкриту Російською Федерацією. На Сході, поки ми з вами знаходимося в цій студії, тисячі військовослужбовців перебувають на постійному бойовому чергуванні, знаходяться під обстрілами, стримують російську диверсійні групи. Тому професійний рівень саме військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань знаходиться на досить високому рівні. Періодично і вже ви бачите, і по новинах, і інше, і йде планове оновлення, зміну самої і тилового забезпечення, і зброя змінюється. Не так, може, швидко, як воно хотілося, але в залежності від можливостей держави, економіки, процес зміни вже невідворотній. Є вимога часу. Ми повинні постійно удосконалюватися і бути на шаг на рівень вище від нашого вже не умовного, а діючого противника. Рівень довіри суспільства до армії впливає на бажання юнаків служити. Ви помічаєте, звичайно, що бажання теж виростає? Звичайно, впливає. Це явно виражено в цифрових показниках. В минулому році більше 1200 громадян в добровільному порядку уклали контракти на проходження служби. Тобто вирішили стати професійними військовими. Я вважаю, для Полтавщини це нормальні показники, і це теж є свідченням високого рівня довіри. В цьому році вже понад 400 виявили бажання служити і проходити службу. Нагадайте призовникам після отримання повістки, коли треба прийти до військкомату? В повістці все сказано. Час і місце призову. Якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, все може бути, то після 10-денного терміну з моменту початку призову, а призов, як ви сказали, вже розпочався з 1 квітня, дається 10 днів на самостійне прибуття. Сьогодні 10 днів істікає, після цього вже настає певна адміністративна відповідальність за невиконання свого військового обов'язку. Яке покарання передбачене за ігнорування повістки? Ми не сторонники, скажімо так, зразу притягувати до адміністративної відповідальності. Але це вимога чинного законодавства. Якщо є порушення, військовий комісаріат повинен відреагувати, скласти адмінпротокол і притягнути. Це стаття 210-211 від 85 до 255 гривень. Це від 1 до 3 неоподаткованих мінімум. Звичайно, суми не такі страшні, але це стимулює в подальшому виконувати вимоги і правила військового обліку і не допустити вже до кримінальної відповідальності, яка більш суворо, звичайно. Коли настає кримінальна відповідальність, якому випадку? Це коли вже неприбуття за повістку для відправки війська. Тобто, вже рішенням районної призовної комісії, я хочу звернути, що призив здійснює не військовий комісаріат, а районні призовні комісії. Головою є заступник голови районної державної адміністрації, входить туди представники Нацполіції, освіти, громадських організацій і військовий комісар теж туди входить. Це до 3 років обмеження волі. Але ще раз скажу, це вже останній етап, коли громадянин не розуміє своєї відповідальності перед державою, перед своєю сім'єю, в першу чергу, що він повинен в часи, коли країна знаходиться, я скажу, під агресією, оволодіти зброєю і
в необхідний час взяти її до рук і стати на захист як своєї держави, так і своєї сім'ї. Якщо людина сплатила штраф 255 гривень, це звільняє її від обов'язку? Звичайно, ні. Це стимулює в подальшому виконувати правила військового обліку і свій військовий обов'язок. Але якщо вже притягнути до кримінальної відповідальності, то, звичайно, ті, що мають проблеми з законом в Збройних силах, вже служити не можуть. Ну, це вже на все життя людина притягнута до кримінальної відповідальності. Це, на жаль, вже робить відбиток на подальший життєвий шлях. Заплямована біографія. Ну, так. Для чого примушувати служити тих, хто не хоче цього робити? На вашу думку? На жаль, країни, які воюють, не мають іншого вибору. І в багатьох, навіть з початком 2014 року, тих країнах, які не було строкової служби, вони були змушені відновити строкову службу, маючи з такого агресивного сусіда, як Російську Федерацію, повідновлення строкову службу. І що значить примушувати? Людина живе в суспільстві. Суспільство накладає на людину певні обов'язки. І обов'язок члена суспільства – вміти захистити це суспільство. Тому я вважаю, це необхідно. У рейтингу міжнародної компанії Global Firepower за 2018 рік українська армія посіла 29-ту сходинку. Дослідження цитує аналітичний портал «Слово і діло». У рейтингу перше місце посіла армія Сполучених Штатів, друге – Росія, третє – Китай. Також до першої десятки увійшли Велика Британія, Індія, Франція. Едуарде Миколайовичу, чи можна довіряти цьому рейтингу, на вашу думку, як ви оціните результати? Я не бачу підстав не довіряти. Рейтинг досить високий, зважуючи, що якщо порівняти бюджети, які виділяються на підтримку, розвиток Збройних сил, то з нашим бюджетом ми займаємо досить високий показник. Що впливає на цей рейтинг, на місце, на яке опиняється певна держава? Повторюся, ми не маємо іншого виходу, як тримати професійні, загартовані війною Збройні сили. Готові, питання агресії не знято, зважуючи на ті військові формування, які зараз розміщаються вздовж північних кордонів Російської Федерації, на те військове угрупування, яке розміщується в Автономній Республіці Крим. Нам розслаблятися ми не маємо права, тільки нарощувати. І, звичайно, це впливає на рівень професійний, який бачить світ і Європа. Як зазначає Global Firepower, на місце держави у рейтингу впливає те, скільки військовослужбовців в армії, скільки зброї в певної армії, і також, чи країна, держава вступила в НАТО. Ну, раз так кажуть, значить, так воно і впливає. Як зробити армію сильною? Скажіть, будь ласка. Вона і зараз є сильною. Тільки нам потрібно не стояти на місці, а підвищувати свій професіоналізм, удосконалювати озброєння, тому що зараз озброєння, війни ведуться вже не стільки на землі, як і в повітрі, і в інформаційному просторі. Тобто нам потрібно удосконалюватися, брати приклади з інших держав, хоча не виключення, що зараз у нас навчаються, як вести ту ж саму гібридну війну. Ми передаємо свій досвід, щось беремо в країни НАТО, в Сполучених Штатах, в Збройних Сил. Вони діляться з нами своїми знаннями. Тому що вони не мають того досвіду, що ми маємо. Ми не маємо того, що вони. Я думаю, це і є шляхи вирішення і підвищення професіоналізму армії. Яке матеріально-технічне забезпечення строковиків нині? Строковики забезпечуються так же саме на тих же умовах, що військовослужбовці за контрактом. Така ж сама військова форма, як зараз я знаходжуся. Звичайно, це дуже відрізняється від строковика, скажімо так, до воєнного періоду, до 2014 року. Ті, що призиваються уже на обласному зборному пункті, отримують так звану грошову допомогу в розмірі двох прожиткових неоподаткованих мінімумів, це більше 3,5 тисяч.
мають постійне грошове забезпечення, знаходяться на повному державному утриманні, це харчування, проживання, відпустка. Ну і після звільнення теж передбачена грошова допомога. Чи направлятимуть строковиків у зону проведення операції об'єднаних сил? Це питання вже давно було вирішено. Ще в 2015 році, як був відновлена строкова служба, ви знаєте, що в свій час строкова служба була відмінена. Це теж було, я так розумію, одним із планом знищення підриву боєготовності Збройних сил. В 2015 році призив був відновлений, строкова служба. З цього моменту жоден строковик, відповідно до рішення Ради національної безпеки, яке затверджено президентом, не направлявся в зону проведення антитерористичної операції, а сьогодні об'єднаних сил. Вони виконують обов'язки в пункті постійної дислокації військових частин, оволодівають військовою професією, знаннями. Я думаю, цього достатньо протягом року півтора. Цього року в Україні оголошували на місяць воєнний стан. Якщо оголошений воєнний стан, строковики за таких умов можуть потрапити? Ні. Вони продовжують далі військову службу, поки не буде скасований цей стан. Що ви порадите призовникам? Що краще? Йти на строкову службу чи служити за контрактом? Ну, наприклад, це все залежить від розуміння і готовності самого юнака, чи, скажімо так, громадяна призовного віку. Я би порадив спочатку піти на строкову службу, подивитися, сформувати своє бачення військової служби, чи підходить, чи готова людина пов'язати на якийсь певний період з військовою службою. А якщо вже для себе сформував, маєш відповідний рівень підготовки, то не боятися приймати рішення і замість строкової служби обирати військову службу за контрактом. Причому існує такий особливий, що на строкову службу призиваються зараз з 20 до 27 років, а на військову службу за контрактом можна з 18 років укласти контракт. Тобто такі особливості. Дякую за роз'яснення, Едуарде Миколайовичу. Будемо на цьому завершувати. Про весняний призов 2019 року говорили з заступником військового комісара Полтавської області Едуардом Бородаєм. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення, слухайте Українське радіо Полтава. На все добре.